Ранок добрий вам, друзі! Разом з вами розпочинають свою роботу ранкова програма «Новий день». Для тих, хто щойно приєднався, ми нагадуємо, що щоранку намагаємось надавати вам позитивного, гарного, бадьорого настрою. Покращимо ваш настрій для того, щоб щоранку ви прокидалися із посмішкою і казали один одному доброго дня, гарного, яскравого, позитивного та просто неперевершеного дня. А ми ж продовжуємо і наразі вже в нашій студії гості, які будуть сьогодні для вас виконувати справжню пісню. Тож, у нас рубрика «Ранковий гість». Тож, до нашої студії завітали провідний методист вокально-хорового жанру Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Галина Стрелецька та керівник інструментального ансамблю «Вернісаж» та народного хору «Червоняночка» Матвіївського будинку культури Константин Ферраро. Вітаємо вас у нашій студії. Добре. Можемо заздалегідь вже сказати нашим телеглядачам, що дійсно будемо насолоджуватись справжньою якісною музикою. Зовсім скоро нам цей подарунок зробить наш ранковий гість. Але попередньо ми поговоримо про конкурс музичних ансамблів «Вольта». Розкажіть нам, будь ласка, про нього, у чому особливість. І я так розумію, що досить новий фестиваль, конкурс для нашого міста. Так, дійсно, це вдруге вже проводиться обласним центром народної творчості такий захід для народної музики під назвою такою красивою «Вольта». І цей захід проводить вже вдруге на базі Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Я дуже щиро вдячна за підтримку і надану допомогу, яку оказала нам дирекція. І на цей музичний форум з'їхалося багато наших виконавців, тому що в нас було дві номінації, як солісти-інструменталісти, так і ансамблі. Тому було 37 виконавських одиниць. Нічого собі. Так, це було із 9 районів, із 3 міст та двох об'єднаних територіальних громад. Що приємно, що територіальні громади, вони створилися недавно, але вже залучаються до наших заходів і навіть отримують призові місця. Що хочу сказати, що цей захід стає популярний, тому що залучаються діти. Була у нас дитяча вікова категорія, була змішана і була доросла. Ну, так як дорослі виконавці, вони більш стриманіші і емоції свої стримують, а діти, ви знаєте, це такі, як квіточки, вони все бачать, вони дуже сумують, переживають, якщо щось не так. Але я хочу сказати, що була дуже гарна обстановка, була дуже гарна виконавці, підтримували один одного, спілкувалися. Ну, і дійсно, позитивний результат. Я думаю, про обстановку між учасниками нам може Костянтин розказати. Розкажіть, будь ласка, скільки, можливо, товаришських якихось стосунків ви вже здійснили під час конкурсу, можливо, знайшли нових друзів? Знаете, очень приятно было участвовать в этом конкурсе, так как этот конкурс происходил в колледже культуры в родных стенах, потому что я заканчивал этот колледж культуры буквально 3 года назад. Приятно было участвовать, достойные коллективы были, нам даже дали комнаты для подготовки, и мы в этих комнатах даже общались, да, и делали небольшие ансамбли, пробовали что-то вместе играть, очень приятно было, хороший Можливо, конкурс, достойный. Можливо, якусь групу хочете теперь скласти із учасниками? Ну, так как другие участники не в городе Николаеве находятся, а в області, к сожалению, такої можливості. Обмін досвідом якийсь відбувався, показували, а ось я вмію так, а в мене є якісь такі нові. Да, я даже поіграв на дуже хорошому інструменті, мені дали поіграти, дуже дорогий інструмент. Ділилися нотами, мінусовками, все прекрасно. Тобто не було такої конкуренції, що ти мені ворог, я тобі зроблю щось погане, тільки взаємодопомога. Поділіться досвідом, чому учасники, де має панувати конкуренція, де мають навпаки один одному підніжки робити, а дійсно така товариська атмосфера, дружня.
Ну, мабуть, тому що музика – це, знаєте, така галузь, яка мова, на якій спілкується весь світ. І тому тут конкуренції такої немає, тому що вони з добрим таким приходять обличчям, з позитивом, щоб показати свій талант, щоб поспілкуватися, як сказав Костянтин, дійсно, обмінятися репертуаром, подивитися. І тому, знаєте, самі стіни, коли ж виконавців в основному були випускники, і тому це був такий настрій гарний. А ще панувала добра така обстановка, що журі це і викладачі. Так, відповідальність була, звичайно, цих виконавців, тому що що там мій скаже викладач. Але разом з тим і підтримка була гарна. Тому головою журі у нас була Ольга Валентинівна Комінарець, це викладач-методист і керівник Народного оркестру Народного оркестру Метропідена Рапсодія Миколаївського коледжу культури і мистецтв. У нас були журі достатньо такі фахівці із різних вищих навчальних закладів культури і мистецтв, із Київського національного університету культури, із Вищого державного музичного училища, із філармонії обласної. Тобто ми зробили таку спектр, таку палітру фахівців, щоб ніхто не сказав, що це мій випускник, а це твій, а це то конкуренція між журями не повинна бути. І тому, я вважаю, це відображалося і на самих виконавцях. Тобто судили чесно? Судили дуже чесно і старалися підтримувати нові таланти, дітей особливо. Ну і тому в нас серед, я хочу сказати, що в цьому році дитячих виконавців дитячої категорії було більше, ніж дорослих. І це вже добре, що є перспектива, тому що цей жанр трохи, знаєте, за якось закинутий, немає такого розвитку. І мета була заходу, щоб підтримати, розвинути і зберегти цей жанр інструментальної музики, тому що він є самий складний жанр серед всіх жанрів народної творчості. Тому що музиканта потрібно зростити. Це і інструментарій дорогий повинен бути, фірмовий, як ми кажемо. Цей музикант, який повинен бачити і знати музичну грамоту, на відміну від інших жанрів. А ось на вашу думку, у чому основна потреба сучасного населення, сучасного слухача саме у народній інструментальній музиці? Мабуть, тому що народна інструментальна музика, саме слово й говорить «народ». Вони, люди і не знали музичної грамоти, але на слух вони грали на гітарах, дуже розповсюджено було, на українських такому спеціальному інструменті, як кобза, бандура, це наші лірники були, це бандуристи, це домра, тому, мабуть, баян, акордеон, тобто особливо акордеон популяризовувався це на воєнні часи, коли грали, розумієте, це були ретро, зараз ми вважаємо це ретро-пісні, ретро-музика, і тому нас зближувало, можна було потанцювати, послухати народну музику, можна було під народну музику і проспівати, тому на нашому огляді і були такі колективи, як троїсти музики, де не тільки грали, а й співали. І це, ви знаєте, це такі дали таку іскорку, таку от ізюминку, як можна сказати, дзинку. А чи популярна народна творчість зараз серед молоді? Я думаю, якщо судячи по тому, що на конкурсі нашому було більше дітей і молоді, я думаю, що популяризується ця музика і серед молоді підтримується і живе. Особливо, дивіться, по вокальному жанру, по хореографії, до речі, буде 30-го у нас конкурс хореографічного мистецтва, там в основному діти. Тобто молодь захоплюється мистецтвом. Ну, я думаю, ще раз повторюсь, що мова музична, вона доступна всім. Тому спілкуватися, тут немає ніяких політичних, економічних, як то кажуть, таких стандартів, а є мова, на яку можна слухати, дивитися, сміятися, слухати і бачити. А ось саме про популярність народної музики, інструментальної, ми запитаємо у Костянтина, чому ви обрали саме цей напрям і у чому, можливо, його фішка для вас? Ну, знаєте, мені подобається інструментальна музика, тому що це... Вот когда, понимаете, есть плохое настроение, или что я сажусь за аккордеон, играю, и сразу становится легче на душе, как бы. Это... Антидепрессант. Да. Лики.
Чим добивали вас учасники цього року? Можливо, є номери, які дійсно ось тут торкнулися струн душі і не можете про них забути? Так, перший, до речі, наш перший огляд називався «Грайте струни душі», але потім ми зробили вульту, який об'єднує всіх. Чим здивували? Ви знаєте, у нас вперше брали участь Благодатівська об'єднана територіальна громада, ансамбль «Сопілкарів», який в нас не дуже розвинутий в нашій області. І от вони представили і соліста, і ансамбля. Тому здивувало дуже добре. І це їм дали перше місце, підтримали. Були гарні номера, були майстер-класи від Миколаївського коледжу культури і мистецтв, ансамбль бандуристів і ансамбль «Грай музико». Показали аматорам, як потрібно грати. Як. От. А аматори наші, вони були неперевершені. Особливо доросла номінація. Ви знаєте, тут як конкуренція? І конкуренція, і разом з там майстер-класи давали один одному, і хвилювання були. Але це було, дали великий позитивний результат. Все виходили із нагородами, з грамотами, з сувенірною продукцією, з кубками, хто зайняв гран-прі. До речі, гран-прі, у нас три було гран-прі на цьому конкурсі. Це із дитячої вікової категорії Дмитро Мартинов, Миколаївська дитяча школа номер 2, а з номінації ансамблі доросла вікова категорія інструментальний дует Первомайського районного будинку культури і оркестр народних інструментів Вознесенського міського будинку культури. Вони дійсно, цей оркестр, що я кажу, Вознесенського міського будинку культури, здивував всіх. Вони показали велику форму, але вони показали майстер-клас. Це був найкращий колектив. Давайте ж не забудемо й про інших переможців у різних номінаціях. Хто ще здобув перемогу? Здобули перші місця в гран-прі. Я сказала, що це у нас було три всього виконавці. А перші місця у нас були і баштанський ансамбль, сувенір, і веселінівський ансамбль, і братське тріо. І серед дитячої вікової категорії Анастасія Зазвірська, це Миколаївська дитяча школа мистецтв, Антонюк, Максим Воєводський, сільський будинок культури, це знову таки Благодатнівський об'єднаний територій. Територіальних громади, Вознесенського міського будинку культури Роман Довганюк і ансамбль «Дударики», також Благодатської об'єднаної територіальної громади. Ну, взагалі, як ми казали, тут нема переможців і переможених. Тут всі були на висоті і всі були переможці, як то кажуть. І всі учасники поїхали з нагородами, з хорошим настроєм. Була тепла обстановка, там така, знаєте, розполагала для всіх. Всі спілкувалися, дорослі діти з дорослими, а викладачі шукали собі вже майбутніх студентів, тому що абітурієнтів, і здавали, роздавали їм свої такі вказівки і консультації проводили. Так що є надія. Пані Галино, ось вас слухаєш і дійсно уявляєш, яке це було свято музики, який це був чарівний настрій в учасників, у слухачів. Я пропоную поділитися цим настроєм зараз із нашими глядачами. Обіцяли музичний дарунок. Вам слово, маестро. Перше місце зайняли вони. Просимо. Браво, просто я споглядала тільки за віртуозним перемиканням по клавішам. Я просто в захваті. Поки спостерігала, я тут танцювала. І такі п'єсні протягом всього огляду були. Розумієте, наші? Піднесений настрій і журі, і всіх глядачів. Ми дякуємо вам за те, що дійсно популяризуєте народну інструментальну музику серед населення, серед молоді, і показуєте, що народна пісня, народна музика дійсно має врятувати людство і світ від будь-яких конфліктів, сварок. Головне – це музика, головне – це мир. Так. Дякуємо вам, дякуємо нашим ранковим гостям, а ми рухаємось далі.